Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – хімічні та фізичні властивості солей. Коли ми чуємо слово «сіль», то виникає асоціація з чимось солоним. Виникає питання, а що ж насправді таке ця сіль? Солі – це речовини, які складаються з катіонів металів та аніонів кислотних залишків. Давайте пригадаємо алгоритм складання форму солей. На початку формули ставимо метал, а за ним кислотний залишок. Проставляється над іонами їх заряди. Для з'ясування значень зарядів іонів можна застосувати таблицю розчинності неорганічних сполук. І так, в нас є іон ферму та SO4. SO4 заряд 2-, а ферму може бути 2+, або ферум 3+. Для цього нам, якщо валентність змінна, нам її завжди вказують. Оскільки ферум має змінну валентність, може бути двохвалентний або трьохвалентний, то завжди, коли записується сполука, ми вказуємо її валентність. У нас формула ферум 3-сульфат. Валентність феруму 3, тому ступінь окислення ми будемо вибирати плюс 3. Знаходимо найменше спільне кратне зарядів. Найменше спільне кратне 3 і 2 – 6. При діленні найменшого спільного кратного на заряди іонів отримуємо індекси. 6 поділити на 3 буде 2, 6 поділити на 2 буде 3. В результаті ми отримуємо формулу ферум 2 SO4 тричі. На домашнє завдання вам потрібно буде скласти формулу солей, дати їм назву за сучасною номенклатурою. Наступне – фізичні властивості солей. За агрегатним станом тверді речовини. Мають високу температуру плавлення, більш розчинні у воді, деякі малорозчинні і нерозчинні, безбарвні, але деякі можуть мати характерне забарвлення і запах. Хімічні властивості солей. Солі взаємодіють з металами. Сіль взаємодіє з металом, в результаті відбувається реакція заміщення, в якому метал заміщується на метал, який входить до складу солі. До прикладу, в нас є купрум сульфат, який взаємодіє з ферумом. Метал феруму заміщується на метал купруму. В результаті утворюється ферум SO4 та купрум. Так само, якщо ми візьмемо купрум SO4 та цинк, в результаті утворюється цинк SO4 та виділяється купрум. Давайте переглянемо відео. Взаємодії металів з солями. І так, ми у дві колби наливаємо розчин купрум сульфату, купрум SO4. В першу колбу додаємо метал цинку. Іншу колбу – ферум. В результаті реакції відбувається зміна забарвлення розчинів. Купрум сульфат у нас з синього перетворюється при взаємодії з ферумом, стає червоного кольору, а купрум сульфат при взаємодії з цинком стає прозорого кольору. В результаті відбувається заміщення і осідає метал купруму. І так. Чи усі метали можуть взаємодіяти з солями? Насправді не всі. Деякі метали взаємодіють, а деякі не взаємодіють. Тому наступним завданням нам потрібно визначити, який метал буде взаємодіяти з сіллю, а який не буде. Для цього ми визначаємо розміщення металів та солі в ряду активності металів. Ряд активність металів показує, що
активність металів зменшується зліва направо. У нас є метал магнію, метал купрому та сільферумхлорид. Нам потрібно буде визначити, хто буде взаємодіяти з ферумхлоридом, магній чи купрум. Оскільки магній є більш активний метал за купрум мідь, тому з ферумхлоридом буде взаємодіяти магній. В результаті реакції відбувається заміщення і виділяється ферум. Отже, метал взаємодіє зі сіллю, той метал, який є більш активний за метал, який входить до складу солі. Оскільки магній є більш активний, тому і магній буде взаємодіяти з сіллю ферумхлорид. І так, наступне – взаємодія солей з кислотами. Сіль взаємодіє з кислотою, утворюючи іншу сіль та іншу кислоту. Зверніть увагу, реакція обміну притікає до кінця тільки в тому випадку, якщо утворюється осад чи виділяється газ. І так, якщо у нас є сіль аргентум-нітрат, який взаємодіє з хлоридною кислотою, в результаті відбувається реакція обміну, утворюється інша сіль, вже аргентум-хлорид та нітратна кислота HNO3. Для того, щоб визначити, чи утворився осад, чи виділився газ, нам потрібно перевірити, яка сполука утворилася аргентум-хлорид – розчинна чи нерозчинна. Для цього ми також використовуємо табличку розчинності. І так, аргент. Давайте пригадаємо, як нею користуватися. У нас є умовні позначення. R говорить нам, що речовина розчинна, M – малорозчинна і N – нерозчинна. Якщо речовина нерозчинна, отже, вона випадає в осад. І тоді реакція можлива. Аргентум хлорид. Нерозчинна сполука, тому справді таке рівняння реакції можливо, і в нас випадає осад аргентум хлориду. Так само осад барісульфату. Якщо ми візьмемо сіль та кислоту, і в результаті в нас утворюється слабка кислота, вона буде розкладатися на воду та газ. В нашому випадку карбонатна кислота важка, тому вона буде розкладатися на H2O і CO2. Пригадайте, які кислоти є менш активними, які є більш активними. Так, яка сильна, яка слабка. І так, давайте поглянемо відео взаємодії солей з кислотами. І так, у нас є розчин, приготовлений розчин барій-хлориду. Наливаємо його у пробірку барій-хлорид. Додаємо розчин сульфатної кислоти. В результаті утворюється білий осад барій-сульфат. Далі беремо кальцій-карбонат, наносимо на нього хлоридну кислоту. В результаті утворюється виділення вуглекислого газу CO2, оскільки карбонатна кислота буде розкладатися на воду та вуглекислий газ. Наступне – це взаємодія солей з солями. Якщо ми візьмемо сіль барій-хлориду, який буде взаємодіяти з аргентом нітрату, утворюється сіль аргентум-хлорид. І так, барій-хлорид плюс аргентум-нітрат утворюється барій-нітрат плюс аргентум-хлорид, утворюється сіль білого кольору. І так, солі взаємодіють між собою, утворюючи нові солі. Сіль плюс сіль утворюється дві нові солі. Зверніть увагу, реакція обміну протікає до кінця, якщо одна солей, що утворюється, випадає в осад. Аргентум нітрат плюс натрій хлорид утворює осад аргентум хлорид, і тому можливе протікання такої реакції. І так,
Наступне – це взаємодія солей з лугами. Взаємодія перумхлориду з розчином лугу. Для цього ми приготуємо розчин перумхлориду такого жовтого кольору та розчин калій-гідроксиду. У нас мало бути випадання осаду перум-гідроксиду. І так. Бачимо випадання осаду перум-гідроксиду. Отже, таке рівняння реакції можливе. Далі. Солі взаємодіють з розчинами лугів, утворюючи нову сіль і основу. Зверніть увагу, в реакції вступають тільки розчинні солі та луги, і реакція протікає до кінця, якщо утворюється нерозчинна основа, тобто випадає осад. Давайте. До прикладу, купрум СО4 взаємодіє з натрій-гідроксидом, утворюється дві сілі натрій-сульфат та купрум-гідроксид, який випадає в осад. І так, підсумок уроку. Солі реагують з металами, утворюючи сіль та метал. Так, нову сіль і новий метал. Солі реагують з лугами, утворюючи сіль та основу. Солі реагують з кислотами, утворюючи сіль та кислоту. Солі реагують з солями, утворюючи сіль та сіль. Отже, в результаті взаємодії солей з речовинами в нас завжди буде утворюватися нова сіль та або метал, або основа, або кислота, або сіль. І так, додому вам потрібно буде скласти рівняння можливих реакцій. Давайте підведемо підсумки уроків. Отже, солі виявляють такі хімічні властивості. Взаємодіють з кислотами, основами, з металами та самі між собою за таких умов, а за яких ви маєте мені написати у зошиті. І так, на домашнє завдання вам потрібно буде опрацювати параграф 38, виконати усі завдання з презентації та виконати наступні вправи. Дякую за увагу!